Моє шанування, пані панове, в цьому відеоблозі хочу поділитися своїми думками про так звану формулу миру імені Єрмака. Ми бачимо, як в Давосі, ну і до того, дуже таке широке масштабне промо Офіс президента розгорнув у цій так званій формулі мира імені Єрмака. І, власне кажучи, все, що робить цей персонаж, потребує безумовно прискіпливої уваги аналітики, враховуючи, чий він син. А тут воно накладається, знаєте, на дуже дивну ситуацію, тому що по всьому світу Україна носиться з цією формулою миру, а всередині країни, от за опитуваннями, половина населення взагалі не має зеленого поняття. Що там накалякано, наваяно в тій формулі миру, що там написано і так далі. І це воно насправді дуже дивно. Тому що якщо оця так звана формула Єрмака є основним українським документом на міжнародній арені, навколо якого цілі саміти організовуються з міжнародними нашими союзниками, а всередині країни це взагалі ні з ким не обговорено. Не було і немає вже вон 2 роки повних, немає жодної такої широкої суспільної дискусії по кожному пункту. Немає навіть не те, що суспільної, а експертної дискусії по кожному пункту. А може в цих пунктах щось таке, що не дуже влаштовує? А може в цих пунктах щось таке, що можливо було актуальне у 22-му році, а в 24-му вже якби в штангу. Тому це насправді дуже дивна ситуація, коли основним документом України на міжнародній арені є документ, який всередині країни не обговорюється, а подається просто безапеляційно як позиція воюючої держави. І, власне, цим відео я хотів би трошки вас познайомити з цим дітищем Єрмака, бо воно таким є. Це сягає корінням так звана формула миру ще 22-го року, другої половини, коли оцей Київський безпековий форум був заснований під егідою і персональним керівництвом і куруванням глави Офісу президента як альтернатива НАТО. І це було на старті це закладено. І, власне, із цим розумінням виходили ми на світ. І мені здається, зараз воно взагалі не відповідає міжнародній кон'юнктурі і навіть нашим національним інтересна, воно абсолютно ні про що, та воно в принципі і ні про що, тому що все, що є без участі Росії, і буде розглядатися просто сухою, ну якби такою декларацією, там якоюсь фількіною грамотою, папірчиком, ну воно ж не буде ніким розглядатися. Ми розуміємо, це просто буде як якийсь список бажаного. Власне, цей документ, як на мене, є навіть почасти шкідливим, якраз через свою ніякість. Таку абсолютно суху, вихолощену декларативність і значну відірваність від реалії. Я, власне, по пунктах, з вашого дозволу, теж пройдуся, тому що насправді мене не покидає оце якесь зачудування і дивина, що такий важливий документ, який є ключовим нашим документом візитковим на міжнародній арені, абсолютно не має жодного обговорення всередині суспільства та є експертного середовища в тому числі. Першим пунктом іде радіаційна безпека. Щоб ви розуміли, формула миру першим пунктом іде за С. Запорізька атомна електростанція. Ми якби призабули цю тему, нам це воно трошки якось так затушувалося, але тут треба погодитися, це є дуже серйозний радіаційно-ядерний козир. Допоки Росія має ЗАЕС, доти жодних інших там варіантів тиску на Росію розглядатись не можна серйозно, тому що це ЗАЕС перетворена вже фактично військову частину, тому що зенітні установки на реакторі. І це загрожує всій континентальній Європі, ну і мінус 2-3 області, коли захочуть вони бабахнути, ми це розуміємо. Власне, тому радіаційна безпека і тема ЗАЕС, вона є абсолютно зараз, взагалі в контексті того, що Росії плювати на все це, воно абсолютно імпотентний пункт. Тобто Україна на міжнародній арені виступає з позиції формули миру, де першим пунктом іде заклик звільнити Запорізьку атомну електростанцію. Ну, імпотенція просто вражає. Другим закликом іде звертання і апеляція до МАГАТЕ. Ну, дуже похвально, звісно, прекрасно звертатися до МАГАТЕ, до бездіяльної організації, яку хочуть, допущуть, русські хочуть, не допустять.
такими самими імпотентними. Це перший пункт. Це з цього починається розмова з Україною. І Україна з цим першим пунктом відкриває розмову про свою формулу миру. Припинення ядерного шантажа і так далі, оці всі звичайні слова, вони декларативні, але вони ну, абсолютно є імпотентні, враховуючи, що всі компоненти ядерної зброї вже в Білорусі. Ну, тобто, от, власне, ця абсолютна декларативність, якби правильність, але декларативність. Ну, написали, що треба звільнити Запорізьку АЕС. Ну, та, спішать, аж падають звільнити. Тобто, яким чином це зробити, якби не зрозуміло. Тому ось ця декларативність, вона з першого пункту зразу задає всю формулу миру імені Єрмака. Другий пункт є навіть не декларативний, а на мій погляд неправильний і хибний, йдеться про продовольчу безпеку. У другому пункті, це другий пункт, у другому пункті тої так званої формули миру йде мова про розведення питання війни і експорту зерна. І це позиція України. І на старті зернових угод я був їхнім критиком саме за це. І лишаюся. Тому що це війна, а це just business. Це дуже вигідна, насправді, позиція для всього світу, крім України. Тому що якщо Україна свою позицію продовольчого стратегічного експортера не конвертує і не обертає в військові бенефіти, вигоди, ну, то це, власне кажучи, це війна, це just business, це абсолютно хибна зараз позиція. Ми зараз бачимо цю хибну позицію. Другим пунктом йде розведення питання зерна і війни на тлі блокування західних кордонів, де, власне кажучи, вони і розводять. От вони і розвели ці питання. Тут війна, а тут бізнес, сорі. І це позиція України. Це не ООН. І не світова організація торгівлі. Це позиція України розвести ці два питання. В другому пункті своєї формули миру. То чого потім дивуються, що весь світ розводить ці питання? Типа ви собі воюйте, вмирайте тисячними пропорціями, а ось зерно маєте. Тому що це Україна на цьому стоїть. Я вважаю, це абсолютно хибна позиція. Другий пункт. Абсолютно хибний. Третій пункт. Абсолютно смішний. І в ньому йдеться про енергетичну безпеку і заклик не атакувати ну, там, об'єкти енергетичної, критичної, цивільної інфраструктури. Та Росія – енергетичний терорист уже другий рік. На другому році війни, коли Росія зумисно атакує енергетичні об'єкти, говорити про це просто закликом без процедури дій, як цього уникнути? Ну, це знову ж таки, це фількіна грамота. Ну, написали, ну, припинити атакувати. Ну, от взяли і припинили. З'явилося в кремлівського гаспіда співчуття раптом. Ну, знову ж таки, декларативні, правильні, але абсолютно декларативні, просто для папірчика якісь пункти. Четвертий пункт іде про полонених. Це складніше питання, але він є ну, достатньо риторичним, хоча б тому, що в цьому пункті Україна апелює до, о Боже, Женевської конвенції. З формулюванням дослівно в перекладі з англійської, української, задля зменшення страждань полонених. Ви знаєте, це от коли ти вже в пащі в тигра, і ти апелюєш, щось там говориш до зуба мудрості цього тигра. Це так це виглядає. Червоний Хрест навіть не допущений до в'язниць, де утримуються наші полонені. Писати зараз про Женевську конвенцію і полонених, в принципі, це більше на себе покладати обов'язки, влаштовувати різдвяні концерти зі скрипочками, колядками, вертепами для тої худоби, для тих тварів, негідників і парнокопитних істот, які прийшли вбивати наших людей, а ми їм різдвяні концертики з пампушками влаштовуємо. Це завдання для себе, Росії срати на це. Тому апелювати у формулі миру до Женевської конвенції, де треба бути тупим. Тому що це не працює, це декларативно правильно, але не працює. Питання полонених є питанням лише двох сторін. Яких це стосується. Тут ніхто більше не поможе вже. Вже і Ердоган не може помогти, ну десь в якихось частинах він помагав. Ну тут вже питання це вичерпано. Це,
Це зараз знову ж таки все заводить якусь таку декларативність, яка, ну, ось читаєш таке враження, що ти читаєш якийсь такий правильний якийсь маніфест, який, ви знаєте, гарно все написано, але воно, ну, як з цим працювати має світ, як з цим працювати має будь-хто. П'ятим пунктом є питання кордонів. Якщо ви думали, що у формулі миру це перший пункт, то ха-ха-ха, це аж раптом серединка. Питання кордонів, тобто відновлення територіальної цілісності, там писано теж правильно, йде мова про кордони 91-го року. Я залишаю без коментарів пункт 5 цього так званого формули, так званої формули миру, він взагалі-то мав бути першим, але, ну добре, десь серединку запхали, то найбуде. Станом на зараз у світі немає жодних сильних гравців, які би стверджували, чи прораховували, чи припускали спроможність України домогтися виходу на кордони 91-го в найближчій перспективі. Усі відзначають цю ціль як далеку і кінцеву, але не оперативну, не тактичну і не робочу. Тому що на це є купа причин, ми вдаватися не будемо, є купа аналітичних матеріалів військових, розвідок закордонних, будь ласка, читайте, всі вони пишуть про лише оборонну позицію України, ні про які поступи, прориви, територіальні відвоювання, взагалі мова не йде, принаймні на цей рік 24-й, а кордони 91-го, ну, станом на зараз, лишаються якби бажаною утопією, яка, безумовно, є кінцевою метою України, але станом на зараз її задовольнити ніхто не вбачає за необхідне. Навколо цього, я думаю, все і крутиться. Оця серединка цієї формули миру, це якби це правильна маніфестація кінцевої мети, але абсолютне нерозуміння, і цим пунктом, мені здається, відсікається можливість співпрацювати з світом, з світовою спільнотою, зі світовим співтовариством, на пошук рішень, виходячи з реалій, а не збажано. І цей тригерний пункт, він, можливо, і тому десь там п'ятий в серединці, бо був би перший, на цьому би розмова закінчилась. Ну, на цьому би розмова закінчилась. А так, як помітили, дуже гарно. Спочатку про зерно, спочатку про полонених, бо це людське життя, то співчуття, а вже потім, знаєте, будемо говорити про бажане. Так само, ну, пустими, такими безмістовними є пункти, яких сформульовано, там, наприклад, там, виведення російських військ, припинення бойових дій, нема розписаного від України, не звучать жодні сценарії, дії, алгоритми, от процедурність досягнення, наприклад, припинення бойових дій. Оце написано там. Ну, от що, що то взяли і припинили. Ну, от. Більд пише, малює нові карти про нові напади, нові ескалації у 2024 році, а Україна носиться по всьому світу з пунктом номер 6 про припинення бойових дій просто так. От просто так, тому що от вони мають припинитися, хтось має вивезти і дати 91-й рік. Ну, тобто, ну, я не знаю, як це прокоментувати. Тобто, за ствердженням немає нічого взагалі. Тобто, немає нічого прописано, ніяких дій. Так само питання по справедливості, це сьомий пункт. Репарації. Ну, які репарації? У нас репараціями є фонд конфіскованого майна російських олігархів, або, в кращому випадку, державних активів за кордоном. Що й нам передають це? Оце і є репарація. Щоб була репарація, має бути капітуляція. Капітуляція не розглядається ні одним світовим гравцем, в тому числі Штатами. Капітуляції Росії не буде в цій війні. Так усі на це, ну якби від цього всі відштовхуються. Тому оці всі трибунальні засудження, це все добре, міжнародне засудження, кримінальний суд, це все добре, ну репарації, це все лишається паперовими якимись речами, які неможливо задовольнити, неможливо не реалізувати. А особливо восьмий пункт просто, ну він дивовижно просто якийсь насмішковий, який на ньому йдеться про екологічну безпеку. Яка екологічна безпека може бути після затоплення Каховки і підриву Каховки? Минулого року ми пережили Каховське затоплення. Екоцид. Тепер Україна носиться з темою екологічних збитків. Восьмий пункт.
екологічні збитки, відновлення екосистем і так далі. Після підриву Каховського водосховища, яка екологічна безпека? Росію натоплювати взагалі, а на Каховку, на підрив ніхто ніяк у світі не зреагував. Тому що це є попереджали, це є внутрішня проблема України. Ну нікому від того не шкодить. Не розумієте? Тому ну оці знову ж таки, яка екологічна безпека після Каховки? Ну то воно смішним виглядає. Ну якось, не розумієте, ну це світові лідери читають це якось так, ну так от здивовано, так би кивають головами, бо написано все правильно. А в той же час собі підспудно, звичайно, йде розмова про реальні рішення. Про реальні практичні рішення, не просто на папірчику. І, власне кажучи, про папірчик закриваю цю тему останнім пунктом, іде мова про унеможливлення повторної ескалації, повторної агресії. Це правильний пункт. Бо, власне, все зводиться до цього. Аби зараз вирішити, я вважаю будь-якою ціною, інші вважають по-іншому, хай думають по-іншому. Зараз вирішити, а далі унеможливити повторення ескалації. В цьому вся суть. Такі мати гарантії безпеки, щоб чим би зараз не закінчилося, ну бо це вже зайшло вже просто, не, ну, просто вже в стаціонарну м'ясорубку, а вже потім мати сталий мир. Це все, це квінтесенція всього. Мати пізніше гарантії неповторення. Так у цьому пункті нема ні слова про НАТО. Тому що, вертаюся, це діти ще Єрмака. У цьому пункті йде мова про пошук форматів безпекових гарантій. Нема в цьому пункті, з яким Україна їздить по всьому світу, збирає послів, президентів і лідерів держав, немає в цьому пункті згадки НАТО. Тоді як ця формула миру імені Єрмака корелюється зі вступом НАТО і Віри в Союз? Якщо в пункті про унеможливлення повторення агресії нема нічого про НАТО, не згадується альянс, згадуються безпекові гарантії. Ну це таке, от з Британією підписали безпекові гарантії. Тіштись, ніхто не нападе, бо Британія буде воювати за нас. Ну так чи що? Якщо в цій формулі миру, де правильно ставиться питання про настання сталого миру, тобто унеможливлення повторення нападу і вторгнень. Якщо там нема слова НАТО, ну то вибачте на слові туфта туфтою, псяче воно все. Убуду запхати псові, щоб тепліше було спати. От і все призначено. Тому що це не зараз всі ці, оця вся концепт формули миру, як на мене, не відповідає теперішнім певним трендам, кон'юнктурі та, зрештою, і безпековим інтересам. Бо якщо нема слова НАТО в цьому всьому, ну, то будемо ходити по всьому світу. Давайте Африку зберемо завтра. Післязавтра Латинську Америку. Може, Нікарагуа нам щось погарантує. Або острів М'янма. Хай погарантує нам щось. А від Тихої Океанії, може, всі мікроострови Полінезії нам погарантують щось, вишлють шамана, буде нам мир ту заклинати під бубни. Ну, де нема НАТО, де нема якоїсь притомної євроатлантичної концепції, ну, чесно кажучи, воно виглядає те, що носяться з правильно написаною туфтою. Фількіною грамотою, яку гарно почитають, всі покивають головами, скажуть дуже все правильно. Розійдуться, сядуть собі в курилках і будуть шукати практичні рішення. Тому що нічого практичного в цьому, що я перерахував, немає. Така моя думка. Якщо у вас є інша, я буду радий, якщо вона буде іншою. Дякую за те, що вислухали мене. Попрошу підписуватись на YouTube-канал, на Telegram-канал. Прошу робити пожертви. Вже ось рівно 2 роки, як я, так мовити, поза публічною професією. Тому завжди кожен раз буду дякувати за ваші пожертви, які тримають на плаву. Дякую, що послухали. Разом подумали. Бережімо себе. Всього доброго. До зустрічі.